Щоб менше швендявся на вулиці, мама віддала Кирила на дзюдо. Так і почалася його любов до спорту, згадує дніпрянин. Боротьбою юнак займається вже 6 років і зараз не уявляє себе без кімоно. Це просто мій стиль життя, я без нього не можу. Я багато травмувався, багато реабілітацію багато проходив. Але завжди повертаюся до дзюдо, до спорту. Мені це подобається, я цим живу. Перемогу у змаганнях «Патріот» Кирило отримує вдруге. Був впевнений, увійде в трійку, але не очікував, що займе перше місце, говорить юнак. Я дуже задоволений, порадую батьків, порадував тренера. Буду готуватися далі на чемпіонати України і так на чемпіонати Європи. А боровся Кирило за перше місце зі своїм знайомим. Ще в дитинстві вони займалися разом, а тепер суперники. Юнак посів друге місце. І горді, що я зміг друге місце зайняти, це теж непоганий результат. Ми дуже сильно боролися і я трішки засмучений, але я буду далі працювати, щоб покращити свій результат. У турнірі «Патріот» взяли участь майже 150 юнаків віком від 14 до 15 років. Спортсмени приїхали до Дніпра з різних областей, розповідає президент Федерації дзюдо України. В тому році він не проходив, тому що почалась повномасштабна війна. Сьогодні, благодаря нашим воїнам, ми можемо провести цей турнір. Ціль змагання – проявити в дітях патріотизм, любов к батьківщині і бути готовими на свій завтрашній день бути захисниками нашої країни. Турнір – це те, що дає можливість перевірити сили молодих спортсменів, говорить президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. Ми проводимо серед доволі молодих спортсменів. У них через рік буде передкадетський вік, і вони будуть змагатися вже на чемпіонатах України, тому ми проводимо. Крім того, ви розумієте, якщо є навчально-тренувальний процес, то повинна бути якась контрольна робота, чим є спортивні змагання. Юнаки змагалися за першість в 9 вагових категоріях. У кожній було перше, друге та пару третіх місць. Дніпряни вибороли найбільшу кількість нагород – 18 медалей. 4 золотих, 7 срібних і стільки ж бронзових. Крім цього, переможці отримали ще й призи. Ольга Вучко, Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News. Телеканал відкритий.